О 9 ранку на картодромі розпочинають автоперегони. Сьогодні кваліфікаційні заїзди. Сьогодні пілоти повинні показати найкращий час в коло, щоб в кваліфікації займати кращу позицію під час старту завтра. Приїхало 70 пілотів. Змагаються учасники у 6 класах з повним та моноприводом. Перед стартом автівки оглядає технічний комісар Антон Горгуль. Ми переводимо передстартову технічну інспекцію автомобілів на предмети безпеки, такі як паски безпеки, сидіння, руль, кермо перевіряємо, щоб все було надійно закріплено. Автомобілі також перевіряємо технічні вимоги на відповідність класам змагань. Після огляду механіки готують до старту автівку дніпрянина Артема Погасія. Ось так охолоджують радіатор. Літо нас зустріло дуже гаряче, дуже жарко, трек гарячий, асфальт з самого ранку нагрівається до температури 50 градусів. Ми такого не очікували. Всі машини з турбінами, а їм потрібне прохолодне повітря. Через те, що температура піднімається до 30 градусів, це сильно впливає на потужність автомобіля. У класі АВД виступає полтавець Геннадій Лук'янчиков. Він проїхав коло за 53 секунди. Завтра планую проїхати швидше і покращити результат. Але спека не сприяє цьому. Моя задача – проїхати за 51,5 секунди. Відіграти ці 1,5 секунди. Основні заїзди відбудуться завтра на картодромі Лтава. Там визначать 6 переможців у кожному з класів. Нагадаємо, це другий етап United Time Attack. Фінал запланований на жовтень цього року. Ігор Ізотов, Микола Єрьоменко, новини UA Полтава.